Вітаю вас, шановні друзі. Ми розпочинаємо нашу, продовжимо, вірніше, нашу передачу «Київ Лайф» на телеканалі «Київ». Мене звати Сергій Дойко. 223-09-71. Це телефон прямого ефіру. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Ми продовжимо обговорювати наше з вами життя-буття, власне, після виборчу ситуацію і ті вже факти, результати, які ми сьогодні можемо аналізувати. Ну і, звичайно, дивимося в майбутнє, як та чи інша ситуація буде розгортатися далі. Ірина Тиран, політичний експерт, є нашою гостею. Пані Ірина, доброго вечора. Дякую, що завітали. Отже, телефон нагадав, гостю представив. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої бесіди. Пані Ірина, ну давайте з такого боку ми зайдемо, проаналізуємо, звичайно, і шанси, і ту монобільшість, і як парламент далі буде працювати. От щойно ми з вами говорили перед передачею. Багато політичних сил набрали більше, ніж 2%. І деякі такі політичні сили, які з'явилися там місяць-два тому, взагалі з'явилися. І тепер вони непогані гроші будуть отримувати з державного бюджету на фінансування цих політичних сил. Не просто непогані гроші, а лише на 2020 рік в державного бюджету, роблю акцент, з державного бюджету, тобто наші з вами податки, на фінансування цих партій, які подолали 2% в пропорційному відсотку, як вони там набирали голоса, між ними розподілять 565 мільйонів гривень. Тепер дивіться, партія, яка набрала найбільше, «Слуга народу», вона отримує половину цієї суми, десь 225 мільйонів плюс-мінус. І, скажімо, партії, які просто подолали 2%, як партія «Шарія», отримують 12 мільйонів гривень. Це на рік. На рік. От скажіть, чи непоганий дохід для партії просто так на рівному місці отримати? Мільйон гривень на місяць, ну так воно виходить. Але з другого... Так. Непогано, непогано. Це би було дуже нормально в нормальному, такому, знаєте, процвітаючому суспільстві. Але коли у нас не знають, чим латати дірки в пенсійному фонді і забирають гроші з бюджету на фінансування партії, які ми і так знаємо, що мають фінансування від, ну що тут приховувати, певних олігархічних структур, тому що кожна партія кимось фінансується. Правда? Ну не на членські внески вони живуть. Тому давати їм ще допомогу від держави в такий важкий час, я вважаю, це непродуктивно. З іншого боку, якщо люди проголосували за ті чи інші політичні сили, значить вони якийсь кредит довіри дали. Навіть якщо вони не подолали 5%, то 2% плюс – це вже якась позиція виборців, правда? Кредит довіри, ну, не кредит грошей. Так, а ви ж пам'ятаєте, що коли ця тема в парламенті обговорювалася, державне фінансування політичних партій, то яка ж ідея фікс була, що, мовляв, тоді партії зможуть розвиватися, конкурентне середовище і таке інше. А без грошей ніби тоді будуть цілком під олігархами. Вони і так під олігархами. А ці гроші тільки, я не знаю, на фінансування членів партії чи що? Будуть брати з двох сторін. Чому не взяти гроші, які дають безплатно і просто просять, візьміть. Ви розумієте, у нас якась дуже такі стандарти розподілу державного бюджету дуже дивні. На бюджетників, працівників бюджетної сфери і пенсіонерів не вистачає, скажімо так, а на депутатські зарплати, надбавки, безплатні там польоти, переїзди і знову ж таки на політичні партії гроші віддаються. Політики, які сьогодні біля керма, які сповнені сил, так от непогано виглядають, непогано себе почувають, чому вони так до людей, які, в принципі, давайте відверто скажемо, цю країну, цю державу для них же і для нас з вами і створили, чому таке ставлення зневажливе? От як ви думаєте? Я думаю, народ сам дозволив. Ви розумієте, занадто багато ми кредитів довіри їм роздавали. Я вам скажу, готуючись до вашого зустрічі з вами, я подивилася одну дуже цікаву статистику. Я подивилася оновлення облич кожного виборів кожних парламентів, починаючи з 90-го року. І побачила дивну тенденцію. На 60-50% кожного скликання оновлюється парламент. Що це означає? Що люди хочуть нових облич, вибирають нові обличчя, за 5 років в них розчаровуються і знову прагнуть нових облич. Ну ця рада побила всі рекорди, тут майже 80% нових облич. Але минулі мали 50-60%. Тобто тенденція не міняється. Люди нічому не вчаться. Тобто люди хочуть просто обличчя нові. Неважливо, професіонал це, не професіонал. І цьому велика біда. Потім знову буде розчарування і знову будемо прагнути нових облич. Попередній передачі був дзвінок від глядача, який сказав, я тільки хочу, щоб молоді люди, нові, прийшли, і в них все вийшло. Так і ми з вами хочемо, правда, пані Ірина? Звичайно, але професійні молоді люди. Ну як людина може прийти, вибачте, операцію робити, коли вона жодного разу взагалі не бачила, що воно таке скальпель, правда? Не знаю, що таке скальпель. Так, дійсно, ми ж не довіруємося. Що значить зараз оці всі тренінги, курси? От за місяць, за два
можна людину навчити законопроекти писати? Ти навіть права отримати. Щоб отримати права, скільки треба вчитися, щоб навчитися керувати автомобілем? А щоб керувати державою, скільки треба вчитися? Держава набагато цікавіша, ніж автомобіль, набагато складніший механізм. Ну і довіряти молодим, звичайно, треба. Треба їх вчити. Але потрібно робити тандем. Молода людина професійно, в першу чергу, з фаховою освітою, а біля неї наставник, який з державницьким досвідом роботи, який навчить її працювати. Отут такі наставники будуть, а вони будуть, які от зі свого боку багато чому можуть навчити. Оце у цьому то й біда. Ви говорите про корупційні схеми, і цьому навчають, звичайно. Я кажу про наставників, і там охи різні будуть. В опозиційній платформі «За життя», в «Батьківщині», там є різні наставники. Ви знаєте, недавно опублікував пост, якщо не помиляюсь, Олександр Онищенко, пам'ятаємо такого, да, опального політика. Так. Він опублікував пост і сказав, що один олігарх, йому стала відома інсайдерська інформація, ну, в принципі, йому можна після плівок вірити, пам'ятаєте корупційні скандали? Звичайно. Що один олігарх зараз працює над тим, що дав завдання своїм людям зібрати в Верховній Раді з мажоритарників «Слуги народу» групу 50-70 чоловік, купити їх і запропонувати їм об'єднатися в окрему групу, ну, це на рівні слів Онищенка. Кажіть, як тільки побачимо таку групу, в окрему групу, знати, так, і встановити їм зарплату 40 тисяч доларів на місяць кожному. Ну, скажіть, люди молоді, недосвідчені, які не піддавалися спокусами, чи багато стоять перед такою сумою? Я думаю, не стоять. От, ну реально, подивіться, це великі гроші. Ви уявляєте, 40... ти сьогодні, вчора був студентом, молодим обличчям, весільним фотографом, ти був десь там тамадою на корпоративах. Це, шановні друзі, щомісяця можна в новобудові купувати двокімнатну квартиру. Да. І непогано. І отримати... Метрів, ну, так, під 70. Ну, інша справа, чи можна вірити словам Онищенка, але принаймні він це написав на офіційно на своїй сторінці Фейсбук, сказав, що... Пані Ірина, тут дивіться, яка штука. Ми ж пам'ятаємо минулі скликання, да, коли там валізами носили гроші просто по повній програмі. І штука в тому, що якщо от ми з вами думаємо, да, як же ж так може бути, що такі гроші шалені, ще й 50 там людей, чи там 51, а вони потім за допомогою цих людей собі мільярди мають. Ті лобіюють ті чи інші законопроекти, або їх просто глушать ті законопроекти. Вони просто не долучаються, не голосують. Так, ну зараз бачите, в цьому парламенті, ми вже повертаємося до теми, є загроза, що буде монокоаліція. Добре це чи погано? А ще чекайте, на нас можуть чекати дострокові місцеві вибори. І є загроза, що знову одна і та сама партія на хвилі бренду свого візьме обличчя. Подивіться, як проголосував народ. Проголосували за абсолютно нікому невідомих людей. Я вам скажу тоді, якщо, а воно не якщо, воно так і вимальовується, відповідальність чи цілковито буде на президентові, то тоді або він війде в історію, або це буде ще гірша ситуація, ніж з Януковичем. Тому що я думаю, що він ще не розуміє, ще не зрозумів цієї відповідальності, яка на нього впала. Тому що повнота влади, отака от майже абсолютна, дивіться, йому не потрібно навіть створювати коаліцію, в нього вже за попередніми підрахунками є 256 голосів, з потрібних 226. Все, він може голосувати, що... Навіть якщо хтось там захворів і поїхав, ну хоч 20, але все одно... 226 там чітко є. А є ще самовисуванці, які можуть до них приєднатися, в їхню фракцію війти і таке інше. Тоді вони взагалі можуть мати конституційну більшість. Бо якщо самовисуванці, а вони в будь-якому випадку будуть лобіювати свої округи, а задля того, щоб мати якісь... треба бути ближче до влади, а не до опозиції. Звичайно, тому, звичайно, приєднається. Там може бути фактично... всього нічого, і конституційна більшість може десь там вимальовуватися. Все, можна міняти конституцію, все, що хочете робити. Але, розумієте, давайте подивимось на якісний склад тих людей, які взяли більшість. Попри всій повазі до Володимира Зеленського, до його політичної сили, ну, дуже там більшість людей, які взагалі не дотичні до політики. У складі нової Верховної Ради, я дивилася список, у нас 30 безробітних. Тобто, люди знайшли собі роботу. Ну, я їх розумію. Хороша зарплата, хороша ставка, ну, але так, десь ненормально. Така робота непильна, як кажуть. Дуже багато спортсменів, артистів, дуже багато шоуменів, весільних фотографів і таке інше. І мене дивували, от округи, вони взяли всі округи фактично по Україні на одному бренду. Навіть там, де такі монстри політики балотувалися. Я по Києву беру, це просто. А по Києву взагалі, як кажуть, взяли в суху Київ. Просто Київ взяли всі. Подивіться, всі по Києву, свобода вся пропала. Пам'ятаєте, скільки йшло по мажоритарних округах по Києву? І це просто, я дивилася, люди перевагу надавали, от є, наприклад, там підприємець, там Мотор Січ очолює людина, а в нього виграв фотограф, розумієте? Весільний фотограф, якого ніхто не знає. Може, він прекрасна людина, але яка буде якість цього парламенту? Може, він не прекрасно фотографує. Яка буде якість цього парламенту? Але коли людина при всій там до Богуслаєва якісь там, ну, різні можуть бути там підходи, але якщо людина керує таким монстром, розумієте,
то в будь-якому випадку, що таке економіка, що таке інвестиції, що таке бюджет, що таке розподіл, да, туди-сюди, він прекрасно це розуміє, вже набагато краще, ніж весільний фотограф. Так, так, так. Ну і знову ж таки, подивіться, ладно, добре, це одна партія. Друга партія Святослав Вакарчук, при всій повазі до артиста. Але Святослав Вакарчук вже був в Верховній Раді. Він був вже в одному скликанні. І чому він здав свій мандат? Тому що він мотивація мені було нудно. Йому було нудно. Він не подав ні одного законопроекту за весь час своєї каденції. Значить, він не на місці. Не на своєму. Я не про нього як-то... Да, якщо людина говорить, що їй нудно, значить, він точно не на місці. А що змінилося? Що змінилося? Де гарантія, що він прийде в парламент і через рік знову не скаже мені нудно і скаже, я пішов до побачення? Ну, є ж така, ризик такий, є? Да, є, звичайно. Так, послухаємо глядача, далі продовжимо. Слухаємо вас уважно, говоріть. Да, здравствуйте. Ви знаєте, я дуже рад, що дійсно ті депутати, які неопитні, дійсно... Нужно им курс обучения обязательно, чтобы, ну, чтобы не получилось, потому что, как у заочников, потому что, я не знаю, как у вас так, но у нас доверие к немногим вузам, хорошее давление, тем, доверие тем, именно, кто учится на заочной форме обучения. Вы знаете, у меня вопрос более конкретный. Как вы считаете, если мы говорим про Киев, да, насчет того, чтобы действительно была близкая связь народа, есть ли надежда, что эти депутаты, которые избраны по округах мажоритарных, будут хотя бы так, как и прежние, встречаться, ходить к ним... Шановные, классное запитание. О, такие запитания. Вы из какого района столицы? Боже, меньше у них времени. Шановные, вы из какого района? Парламенте решать. Шановные, вы вот меня чуете, да? Из какого вы района столицы? Очень мало, пожалуйста. Ну, ти не говориш, да, такі враження, знаєте, як монологом вліпила. Ви так давайте, щоб у нас якась була дискусія. Ну, питання хороше. Прекрасне, не те, що хороше. Я скажу вам, деякі депутати Верховної Ради, які обиралися від Києва тоді ще, вони на районі з'являлися, да не з'являлися взагалі. А деякі там просто не вилазили. Не вилазили, да. От і все. Програли і ті, і ті. Все. Так, так. Ви знаєте, відсутність досвіду, тут прозвучала тема про заочника. Вибачте, вчитися треба було раніше. Мені вже набридло, коли на мені постійно ставлять експерименти, бо на мені практикують і вчаться. Правильно. Коли ми вже нарешті будемо мати нормальних людей, які будуть нормально управляти державою? На нас кожен раз вчаться. Тільки приходить до влади нова команда, що вона перше каже? Потерпіть, чуть-чуть, потім буде краще. Ми терпимо рівно 5 років. І вибираємо нову команду, яка теж каже, потерпіть, і так безкінечно, якесь замкнене коло, розумієте, українського суспільства. Відповідь на запитання. Шановні, знаєте, я зараз, літній період, ви ж розумієте прекрасно, ще парламентом не зібрався, ще присягу, народні депутати новообрані не прийняли. Ми з вами будемо робити, шановні, так, я, в першу чергу, до киян звертаюсь. Всі ж прекрасно знають, хто на якому окрузі, їх 13 по Києву, да, переміг. Давайте зробимо так. От якісь будуть, да, вже після нового складу, да, оформлення Верховної Ради, будуть у вас якісь там питання до народного депутата, який пройшов за вашим округом. Ми їх будемо запрошувати. Якщо вони будуть приходити, ви будете ставити в прямому ефірі їм запитання. Якщо не будуть приходити, всю передачу десь тривалістю хвилин 10 через 10 – я буду в ефірах передач говорити, ми такого запрошували, він не прийшов. 10 хвилин пройшло, ми такого запрошували, він не прийшов. І отак будемо якимось чином на них впливати. Тому що виграти округ, забути про округ, столичний округ, да, і комфортно, як пані Ірина абсолютно справедливо каже, в парламенті там розташуватися і почувати себе королем, ми їм з вами, шановні, не дамо. Тепер продовжуйте. Да, це ви абсолютно правильно говорите. Якраз те, що я хотіла озвучити. Чи є вплив взагалі на цих людей? Ви розумієте, зараз будь-яка влада, яка чи минула, чи теперішня, вона боїться голосу вулиці, вона боїться голосу людей. Народовладдя зараз страшніше за... Вони боються його більше, ніж закону. Розумієте? Деколи, деколи це перегинається в іншу сторону, що перебор, коли вулиця стає важливіше за закон. Тут так не повинно так, бути. Так, звичайно. Але страх перед народом, перед людьми, які можуть піднятися, він є.
Він ще не забувся, і цим треба користуватися. Цим треба користуватися, треба відстоювати мирно. Я ні в якому разі не закликаю ні до яких таких, знаєте, там, погромів і таке інше. Ні, ну, звичайно. Право на мирний протест, право спитати в кожного депутата, особливо свого округу, що ти для мене зробив, да? Кидати їм запити, не давати їм спокійно спати, приходити до них на прийоми, мучити їх, інакшого виходу немає, щоб вони розуміли, що це не проста робота депутатства, і щоб хоч капелечку відповідальності. А в кожного депутата, який буде приходити, після, знову ж таки, коли вже оформиться Верховна Рада, я буду просити, от вам відверто скажу, щоб людина, яка від Києва, да, щоб вона розшифрувала мені, що таке ПДФО. От просто я їм скажу ПДФО, і хай вони мені скажуть, що воно таке. От якщо людина зразу з льоту скаже, тоді розмову ми продовжимо. А якщо вона з льоту не скаже, тоді, я думаю, ви будете дедалі чіткіші робити висновки, за кош... Голосувати голосували потім. Ви, да, і за кого, можливо, варто голосувати вже на наступних виборах. Так, прем'єр-міністр. Що тут можна сказати? Ви розумієте, особа прем'єр-міністра, це дуже цікава зараз така йде інтрига, нагнітання і таке інше. Повернуся ще трошечки відступ. Пам'ятаєте, одразу після голосування Володимир Зеленський давав брифінг, і його запитали, чи буде прем'єром Вакарчук, якщо ви раптом об'єднається в коаліцію. Так. І я так розумію, він його протролив і сказав, що це питання залежить насамперед від Вакарчука, а потім так додав, якби на ринку, але це має бути гуру економіки. Проте в штабі Вакарчука відреагували, хтось з його списку, по-моєму, там на номер другий жіночка відреагувала наступним чином. Вона сприйняла це серйозно і сказала, що Вакарчук абсолютно може бути прем'єр-міністром України. За умови, якщо уряд буде професійним технократом. Ну, при всій повазі до Святослава Вакарчука. Ну, це чисто така, знаєте, економічна посада. Людина без досвіду, людина без фахової освіти, вона просто це все розвалить. Ну, я думаю, що йому вистачить мудрості ні за яких обставин, навіть що раптом йому це запропонують і не погодиться. Я, знаєте, зачеплюю за вашу тезу, яка пролунала від вас. Скільки ж дійсно ці експерименти ще будуть продовжуватися? Тому що, розумієте, це все одно, що зараз Володимир Борисович піде, вибачте, співати, да? Ну, я думаю, я розумію, він щось би заспівав, звичайно, але точно набагато гірше, ніж пан Вакарчук. Ну, думаю, в нього би, може, навіть трошки получилося. Так, так. Кожен має все одно робити те, що в нього краще виходить. Погодьтесь, да? А що значить краще виходить? Це має бути практика, це має бути досвід. От коли людина нам телефонує і говорить про заочне навчання, так люди за фахом працюють. Тобто вони, навчаючись заочно, вони за фахом іще працюють. Тобто тут теорія, там практика. А теорія одна гола без практики... Пані Ірина, погодьтесь, правда? Це однозначно. Я хочу сказати, що от зараз обговорюються кандидатури на пост прем'єр-міністра, і одною з цих кандидатур є людина, яка дотична до представника Міжнародного валютного фонду. І про це багато говорять, і розумієте, тут є і плюси, і мінуси. Мінус в тому, що ми знову потрапляємо під зовнішнє управління. Тобто, якщо в нас прем'єр-міністр буде абсолютно залежний від МВФ... Ми з-під нього не виходили. Ну, ми з-під нього і не виходили. Да, якщо чесно говорити, то це відверто. Давайте. Да, ми з цього впливу і не виходили. Ну, але, знаєте, ніколи це не було настільки відкрито. У нас були міністри, ну, наприклад, американські, як ВО, деякі зараз охорони здоров'я Супрун. Секретарі Ради нацбезпеки та оборони. Так. Які так само дотичні по повній програмі до... Так, його розглядається... Да. Ще дуже інтригує і цікаво, хто буде генпрокурор. Зеленський сказав, що це в Деребушах. Ну, в принципі, тут питань немає. Людина, по-перше, з юридичною освітою, з досвідом великим фаховим. Це так. І, в принципі, в нього є великий досвід боротьби саме з корупцією. Оце така людина, яка багато антикорупційних справ розказала. Ну, тут вже цікаво послухати його, подивитися його програму, принаймні. Якщо пригадати оці всі органи, які були настворені, там, і НАБУ, і НАЗК, да, ага. І САП, і антикорупційні суди, ДБР. До речі, сьогодні бачили, яка ситуація була, да, з Петром Порошенком, який був викликаний, потім ніби інформація з'явилася, що він не прийде. Пан Труба сказав, що він ніби не... А потім він з'явився, і оцей весь двіж біля ДБРу, біля приміщення. Ну, це про що свідчить, пані Ірина? Що все одно руки... Правосуддя дотягнуться, да, до будь-кого? Ну, ви знаєте... До будь-кого поки не дотягнуться. Не дотягнуться. Я думаю, що, ви знаєте, на жаль, в нас суд, на превеликий жаль, не є самостійною незалежною структурою. Якби в нас суд був, скажімо так, роботизований чи що, ну, там так, сиділи так. Роботи, на яких не можна підкупити, погрожувати, яким не можна, побити їх не можна кінці кінців, розумієте? То тоді можна було б сподіватися на абсолютно незалежне судження. Але коли в нас суддя, в суддів є людський фактор,
і на них можна тиснути, то тут все залежить від політичної влади теперішньої влади. Ну, такий повтор, тавтологія. Від політичної волі, навіть швидше. Якщо влада скаже, буде підтримувати суддів хоча б морально і політично, і буде присікати будь-який спосіб виявлений тиску на них і покаже, ми вас підтримуємо, такі судді підіймуть голову, будуть більш незалежними і будуть мати більші повноваження і будуть знати, що їх захистять. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи буде певним, ну, я не знаю, лакмусовим папірцем чи якоюсь такою ознакою, якщо депутати от зберуться, да, перше засідання, і зразу стартунуть скасування чи обмеження, тут уже неважливо, депутатські недоторканності. Хай би її хоч би обмежили, тому що скасовувати на 100%, тут багато ваших колег-експертів говорили, що не за наших трошки реалій, да, бо в нас же бачите, що відбувається подекуди. Але якщо вони не стартунуть з цього питання, то тоді що? Бо я пам'ятаю дуже багато, і ви пам'ятаєте не гірше за мене, скільки обіцяли? Ой, обіцяли не скільки, а всі. А як дешево? Да, всі, обіцяли всі, абсолютно всі. Кожне скликання обіцяло зняти депутатську недоторканність. Питання доцільності цього рішення, як ви кажете, обмежити так, але зняти, я також відношусь до категорії тих експертів, які проти. Розумієте, особливо в наш не стільки політичний час депутат, особливо депутат з опозиції, скажімо, який не є в більшості і не є в владі, він повинен бути хоч якось захищений. Я не кажу, що він там повинен перегибатися палка, він недоторканний, в принципі, як, знаєте, як святий. Ні. Але якась частина його імунітету повинна зберігатися. Він повинен бути захищений. Тим більше за умови, що в нас немає в Україні закону про опозицію. Так. У нас немає цього закону. Немає. У нас опозиція апріорі невідомо, як існує, за якими правилами в парламенті. А попри те... Я думаю, з огляду на представників і фах представників опозиції, яка вимальовується, він швидко з'явиться. Ну, не скажіть, нас вимальовуються дві опозиції. Правильно, так, він буде якісний в будь-якому. Ну, навіть якщо їх буде два, то вони будуть точно якіснішими, ніж ті законопроекти, які на початках будуть виходити від «Слуги народу». Ну, треба сказати, що це буде сильна опозиція. Там буде мощна опозиція, міцна. А, і попри те, хотілося, щоб відновилася практика, коли опозиції віддавалися певні комітети, віддавалася віцеспікера, по-моєму, посада і так далі. Ну, це нормально, це світова практика, коли опозиція повинна бути представлена в керівних органах парламенту. Ну, це нормально. Але перед тим треба прийняти все-таки закон про опозицію, узаконити ці речі. От. І все. 223-09-71, шановні, у нас хвилинок 9 залишилося до закінчення цієї програми, цієї частини. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання. Тепер дивіться, щодо миру в Україні. Це тема, це не мова, яка важлива, ну, мега важливе питання, але в переліку пріоритетів воно там за 20-те місце заходить. Ну, так. Тобто людина хоч би французькою розмовляла, аби мир був, да? Тобто оце перше. От наскільки, з огляду на конфігурацію, яка вимальовується на владному олімпі, вдасться все-таки цього миру досягти? Прошу, будь ласка. Дивіться, Зеленський заявляв на початку своєї передвиборчої кампанії, що він готовий пожертвувати всім – репутацією, статусом і хоч посадою – ради того, щоб в Україні був мир. Але з усього виходить, що репутацію все-таки він пожертвувати не готовий. Я до чого говорю? Так. Як би хто, скажу, може, зараз такі речі не дуже популярні, як би хто не ставився, скажімо, до Віктора Медведчука, так, але факт залишається фактом. Він обміном займався, людей привіз. Так, так? Так. І його в Росії слухати будуть. Так. Тому що, коли ведеться переговорний процес, неважливо, хто веде його переговори, важливо, щоб цю людину там послухали, це щоб правда. Вона могла якийсь місточок зробити. Це якщо, наприклад, мене категорично не сприймають в Росії, мене там слухати не будуть. Якщо його сприймають, і якщо він готовий працювати в першу чергу на інтереси України, то чому б його не залучити до тої ж Мінської контактної групи? Скажімо так. Чому? От для мене це питання. Відповідь зрозуміла, тому що це би сильно вдарило по репутації Зеленського. Ну, при тій репутації, яка є представників цієї партії, і щоб він пішов з ними на якусь спілку, це би вдарило по репутації Зеленського. То що виходить? Репутація дорожча? Ви знаєте, репутація дорожча та не дорожча, але якщо ви правильно абсолютно говорите, призначає, скільки разів пані Геращенко при всій повазі чи неповазі до неї, якщо вона там не сприймається, ну, не люблять, вона хоч займається 30 разів да, питаннями, в неї нічого не вийде, бо до неї там взагалі ніхто не дослухався і так само і буде не дослухатися. А до Медведчука, як би до нього не ставилися, його там слухають, його там приймають, реагують якимось чином. От як би хто до нього не ставився, а реальна, ну, питання, реальний результат дає. Репутація, ну, бачите, все-таки репутація важливіша. Так, тоді так виходить. Або репутація, і ти зі своєю репутацією наобіцяв і чекаєш, поки тобі якось не пригадають, щось там не пригадають, як пану Порошенку, да, коли, ну, він да, теж наобіцяв.
а потім вийшов, сказав, не вийшло. Да? Не вийшло. Через 4,5 роки вийшло. Ну, це да, це да. Було. Але ж було, правда? Було. Або тоді жертвою репутацією і досягає результату. І, можливо, ця жертва да, репутації, можливо, результат тоді перекриє. Ну, треба дивитися просто по ходу так, справи. Так, так. Треба просто, я вважаю, як на мене, що треба використовувати всі можливості для того, щоб мир на Донбасі відновити. Ну, коли оці люди повернулися, да, четверо, от остання така дія була з боку пана Медведчука, то скажіть, оцим сім'ям, да, самим цим людям, дітям, да, їм важливо, хто це зробив? Їм абсолютно неважливий персонал. Їм важливо, що люди повернулися. Пам'ятаєте, ви говорите про цих чотирьох полонених, так, які так, повернули. Абсолютно. Їх же ж не обміняли, а просто, просто віддали. Повернули, так. Показали. Це не був обмін, так. Це, знаєте, це була от демонстрація такого жесту, що контакт і договір можливий тільки з певними, через певних людей. Я тут ще, знаєте, от коли от люди нам теж телефонують і говорять, а як же ми відчуємо тут точку Ч, да, коли там краще стало чи не краще стало. Тут я би із паном Рабіновичем, який так само в депутати пройшов, да, по тій же ж опозиційній платформі, теж би посперечався. Він дуже часто говорить на різних ефірах, що от ефект холодильника, да, відкриваєш, більше там стало, значить краще стало. Я б не сказав би. Коли ти вкалуєш в 6 разів більше і здоров'я своє просто псуєш, то в холодильнику воно автоматично буде більше. Але чи тобі від цього легше? Ну, це показники і здоров'я, показники і соціального захисту, а саме головне, людина повинна бути спокійна в своїй безпеці, в безпеці своїх дітей. Розумієте? І людина повинна бути впевнена в завтрашньому дні. Ми не повинні думати, а що буде, якщо, не дай Боже, я завтра втрачу роботу, все, що буде? Я викинутий суспільством з цього життя, мене ніхто не захистить. У мене немає ніяких гарантій. Абсолютно. Ну, абсолютно, пані Ірино. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Це я слухаю передачу вашу і часто слухаю цього. Так. Я хотів би за Медведчука, ви кажете, що це значить, його там слухається. Ну, він Путіна ясно, що він, вони спеціально це роблять. Да, просте питання таке. Ситуація. Освобожали цих наших солдатів, 4 чоловіка, так. Там оце, що попали случайно у цей плен. І теж треба було цю показуху робити, вести їх з Донецька на Ростов-на-Дону, з Ростова-на-Дону у Мінськ вести, і з Мінська назад вести на Донецьк. Ну, це ж показуха, показуха. Так то і всім людям вже ж понятно. Шановний, дякуємо вам за ваше запитання. Можливо, ви і праві, але тим людям, як би їх там не везли, їм абсолютно до шпуньки, як в народі кажуть. Да, показуха чи не показуха? Звичайно, політичні партії, ви тут теж абсолютно праві. І це всі так роблять, всі. А Томос, давайте згадаємо. Ото показуха, да? Всі так роблять, ну всі. Повірте мені на слово. Вони все одно будуть максимально використовувати і ЗМІ, і все, і довго це все розганяти по ЗМІ, крутити. Але ну, результат-то він був, да, 4, то їх звільнили. Не обміняли правильно, а просто звільнили. Ви знаєте, якщо кожна партія буде саме такою показухою займатися, то я тільки за, я тільки буду вітати. Хай возять їх по всьому світу, але хай повертають. Якщо кожен депутат поверне хоч по одному по нашому утриманому людині, то це буде велике щастя. Ну, дивіться, безвіз ми отримали, да, лібералізація візового режиму. От такі показухи, які ще, знаєте, повчитися. І двері тут відкривалися, і що такі не відкривалися. Теж можна ж так підійти, да? Але українці безвізовий режим мають. І безвіз, як європейці, як нормальні люди, да, їдять до країн Європейського Союзу. Так? Приходять, просто паспорт дали і поїхав. Да? А не стоїш там в консульствах і чекаєш там такі черги. Я в посольстві Франції відкривав дуже часто візи, так це поки дачі. Так я, як журналіст, ще їхав на запрошення Ради Європи, де взагалі мені якось, ну, ще лібералізація була. І то я там по 2-3 години стояв. А коли людина просто хоче... Тобто ми за такі показухи. Якщо такі показухи такі реальні, якщо вони допомагають, якщо вони допомагають, так ви правильно. То нехай буде чим більше. Я перша буду стояти, буду я аплодувати, розумієте? Хай буде. Хвилина в нас до закінчення. Все ж таки з оптимізмом вам, нам, дивитися вересень, якщо хочете. Я, знаєте, мені здається так. Чому? Mm-hmm. Тому що, ну, можливо, тому що я оптиміст по життю, але хочеться вірити в те, що команда, яка не зіпсована політичним минулим, все-таки її керівництву хватить політичної волі
не здатися цій системі, не перетворитися з рицаря в дракона, побачивши ці скарбниці, розумієте? І зламати систему хоч чуть-чуть, щоб вона почала працювати на нас з вами, на державу. Дуже хочеться. Зараз це чистий лист, і я дуже хочу, щоб команда Зеленського написала його правильно. Так, всі цього хочуть. Пані Ірина, я щиро дякую вам за участь в нашій передачі. Щиро дякую нашим глядачам, які були з нами. Ірина Тиран, політичний експерт, була нашою гостею. Зараз ми паузу невеличку робимо, потім з наступними гостями ми продовжимо обговорювати оці всі питання, яких ми торкнулися з пані Іриною. Будьте з нами.